Діти, у п'ятницю ми з вами на уроці інформатики малювали в пейнті. Для того, щоб ви вдома могли потренуватися створити такий малюнок, я записала для вас це відео. І так, у вашому підручнику я досліджую світ. Давайте подивимося, на якій сторіночці знаходяться ті малюнки, які ми малювали. І так, сторінка 98. Вашого підручника я досліджую світ. Зображені оці двоє діток, яких ми з вами малювали, і ось показаний той шаблон, з якого ми розпочинали свою роботу. І так, давайте подивимося, як же ж ви вдома запустите цю програму, ви запустите програму Paint. Ваші батьки десь збережуть цей шаблон, який я вам надам. На ньому потрібно класнути правою кнопочкою миші і знайти ось в цьому переліку відкрити з допомогою. І самим першим у вас буде Paint. Клацаємо по ньому, і в нас відкривається в редакторі Paint малюночок. Пригадуємо, що ми з вами вчилися на початку уроку повзуночками зверху вниз переміщувати і зліва направо переміщувати. І так розпочинаємо свою роботу. Перш за все, ми з вами малювали футболочку. Давайте ще раз глянемо на малюночок, глянемо на хлопчика, якого ми з вами малювали. Значить, що у нього тут є? У нього потрібно, щоб ми намалювали рукавчики рівні лінії, і потім вигнуті лінії біля горлечка виріс, і футболочка внизу. Давайте це зробимо. І так нагадую, у нас є два кольори. Основний колір і колір тла, тим, яким робиться заливочка. От давайте їх виберемо однакові, щоб у нас не було ніяких проблем під час малювання. Футболочку ми з вами малювали зелену, а ви, кожен вдома, може вибрати той колір, який йому найбільше сподобається. Далі ми вибирали рівну лінію. Нагадую, що лінію, щоб провести лінію, я ставлю мишку, натискую ліву кнопочку і не відпускаю до тих пір, поки лінія не завершиться. Хочу вас звернути вашу увагу. Лінія повинна виступати за межі оцього шаблона. Інакше колір зальє його увесь. Далі посуваємо трошечки повзуночком і малюємо другу лінію. Тепер нам необхідно зобразити горлечко. Виріс на нашій футболочці. Для цього ми беремо ось цю криву лінію. Знову проводимо від білого до білого кольору, щоб виходила за межі шаблону. По центру беремо і опускаємо футболочку. Класнули двічі і повернули сюди. Так, тепер опускаємося вниз. Малюємо знову рівну лінію. Опускаємо вниз і двічі клацаємо. Так, у нас є ось така футболочка, межі її. Тепер ми беремо заливочку. Колір у нас уже вибраний, і всередині клацаємо, і бачимо, що футболочка наша з'явилась. Наступним ми з вами, діти, малювали ось оці носочки. Давайте спробуємо знову їх повторити. Опускаємося вниз, для того, щоб ніжки були гарно видні. Вибираємо жовтий колір. Ми брали жовтий для носочків. Знову ж таки, кожен з вас вибере, який захоче. Беремо прямокутник і не забуваємо сказати, щоб цей прямокутник був однорідно заповнений. І тепер на білому фоні починаємо. Я натиснула ліву кнопочку, опустилась вниз і протягаю вправо. Весь час, в цей час я тримаю ліву кнопочку, відпустила її. І тут так само на білий фон стала близенько до ніжки. Натиснула ліву кнопочку, опустилась вниз, протягнула для цього носочка і його теж відпустила. Так. Тепер ми можемо вибрати, наприклад, такий, назад, бачите, неуважно, я поступила, зараз ми швиденько повторимо, так, малюємо носочок, і треба не забути зняти виділення, класнуть на порожньому місці. Тепер ми з вами беремо інший колір, беремо баночку з фарбою і заливаємо ось отак. Танці цієї дитини. Так, наступне ми з вами дивилися, що тут є ось такий невеличкий каблучок і трошечки підошовки. От давайте ми це теж зробимо. Ми з вами вибирали рожевий колір, вибирали прямокутник, дивилися, щоб він був однорідно заповнений. І от тут намалювали невеличкий такий каблучок.
А потім взяли криву лінію, близесенько до краю її провели, підняли трошечки вгору її ось так і залили. Наступне вибирали синій колір і позаливали наші кросівочки. Далі вибрали жовтенький колір для малювання, взяли рівну лінію і провели. Проводимо раз лінію, потім назустріч два, знову раз і два. Шнурочки. Тут пішли раз шнурочок, два шнурочок, три шнурочок. І так, зараз ми щось тут. Три шнурочок провели ми його потім витрим. Тепер сюди. Сюди і сюди. Отак. Які шнурочки ми з вами намалювали. Ну, а тепер спробуємо намалювати личко. Давайте роздивимося це личко. Значить, нам необхідно зробити волосечко. Волосечко зробимо йому темненьке. Так, заходимо сюди, вибираємо цей колір. Діти, можна зробити ще темніший. Для того, щоб відредагувати колір, ми можемо взяти ось отут такий коричневий колір, ось прямо коричневий такий, і зробити його темненьким, повзуночком опустить. Ось в оцю кнопочку я заходила, вибравши колір, я зайшла сюди і опустила ось так. Зробила такий темний коричневий колір. Окей. Він з'явився в мене ось. Це той колір, якого тут не було. Ми самі його створили. Заходимо сюди і вибираємо, щоб у нас ці кольори були однакові, щоб у нас не проявився ніякий інший. Тепер, діти, будемо малювати з допомогою олівчика. Беремо олівчик, вибираємо його саму велику товщину і спробуємо намалювати це волосечко ось отак у хлопчика. Обов'язково у нього отут повинні трошечки виходити за межі. Ми це пам'ятаємо, щоб у нас не було проблем. Так, ну і отут ми можемо йому так зробити такі більш гостренькі пасма. Ось отак. Тепер беремо заливочку і заливаємо. О, от таке волосечко у нас вийшло у хлопчика. Тепер треба намалювати очки. Давайте глянемо, як їх малювати. Дивіться. Збільшимо зараз, повзуночком протягнемо, так як ми вчилися. Давайте подивимося, тут в основному одні кружечки, а потім тільки цей кружечок обрізаний. Спочатку чорний, потім білий, потім який колір очок, потім зінички чорні і навіть трошечки біленькі такі відблиски від світла в очках. От давайте один за одним такі кружечки і нанесемо. Заходимо сюди. Спочатку вибираємо чорний колір. І там, і там. І колір тла. О, вибрали і перший, і другий колір чорний. Вибираємо кружечок, вибираємо однотонний. І малюємо одне очко. І потім малюємо таке саме інше очко. Давайте трошечки подвинемо так. От у нас є два очка. Зняли виділення. Кожного разу знімаємо виділення. Наступний колір у нас буде білий. Так, малюємо кружечок білий. І його трошки отак підтягаємо, щоб чорненького було трошки-трошки, ніби війки на цих очках. Тепер беремо тут, вимальовуємо кружечок. По центру стали, підтягнули його і теж зробили ніби війки трошечки. Перетягнемо. Ось так. Такі війки. Зняли виділення. Тепер намалюємо очки. Тут очки намальовані зелені. Ну що ж, давайте і ми спробуємо намалювати зелені очки. Тільки виберемо цей колір, знову спробуємо зробити його таким більш темнішим, таким отакі очки нехай будуть. Окей, ось з'явився цей колір, другий колір.
яким ми будемо малювати очки. Не забуваємо перевірити, щоб у нас тут було. Так, і тепер вимальовуємо. От так. І тут ще одне таке очко. Раз. І тепер чуть-чуть будемо його підтягати кінчиками різними. От так. Попрацюйте отут з кінчиками, дивіться, як різні стрілочки, для того, щоб потягнути в різні сторони. Так, знімаємо виділення, не забуваємо. Намалювали очки, тепер наша задача намалювати зінички. А зінички повинні бути чорними. І знову малюємо кружечок. Раз, підтягаємо його трошечки. І тут малюємо кружечок два. Давайте відмінимо, бо щось я дуже великий кружечок перший намалювала. Не забуваємо, що можна відміняти. Розстраюватися не треба, якщо щось не так вийшло. Отак. О, оце буде хороший кружечок. Зараз ми і тут такий самий намалюємо. І його трошечки підтягнемо вгору. Так. Тепер ще невеличкі відблиски манесенькі. Зовсім давайте, щоб нам зручніше було, бо я ці відблиски можу не зовсім точно зробити. От я тепер їх зроблю вже точно. Білий-білий. І отут невеличкі такі кружечки-відблиски. От так, на наших очках. Знімаємо виділення. Так. Тепер, діти, якщо ми подивимося сюди, вони отак ніби трошечки, отак щічка піднялася, ніби трошки очко закрила. Повненькі щічки. Як же ж нам ось отут зрізати ці щічки? Чуть-чуть. Ми вибираємо прямокутничок, кажемо, щоб він був повністю залитий, а колір нам вибрати потрібно точно такий самий сірий. Для цього у нас є інструмент піпеточка. Ось він є. Дивіться. Як я клацаю на цей інструмент і клацаю сюди, в мене тут усе заливається. Я переходжу на друколір номер 2, клацаю по піпеточці, а от тут я клацаю правою кнопочкою миші. Дивіться, щоб вибрати оцей колір, я клацала лівою кнопочкою, а от тут правою, кожного разу вибираючи піпеточку. І так у мене є прямокутничок, і тепер я беру і отак раз. Провела прямокутничок отакий, а він кольору такого самого. І вийшло, що він у мене ось так трошечки зняв очки. Ну що ж, тепер нам треба зробити бровки над очками. А, колір не вибрали. Ось наша брівка, ну ми її тепер знімаємо. Так, провели брівку. І трошечки її отак підняли. І з цього боку теж провели брівку. І трошечки назад. Дивіться, не вийшло. А, вибрали рівну лінію. Неуважно, я вибрала лінію. Раз отак. От такі брівки в нього вийшли. Можна було тут трошечки довшу зробити. От так її потягнути. От. І в нас є брівка. Так. Тепер наступне, що нам потрібно зробити. Нам потрібно намалювати носик. Давайте подивимося. Он який маленький півкруглий носик. Давайте це зробимо. Виберемо рожевий колір. До речі, його теж можна чуть-чуть
зробити таким світлішим. От. Тепер ці кольори, що ми створюємо, що тут внизу вони в нас з'являються. Вибираємо. Ага. Проводимо лінійку і трошечки її опускаємо. Проводимо лінійку. І ось такий носик у нас вийшов. Так. Що тепер нам треба зробити? Тепер нам треба зробити ротик. Давайте зменшимо, щоб ми подивилися, як воно тут виглядає у нас. Ось такий носик у нього. Тепер вибираємо кольори червоний. Беремо криву. Провели. Потягли вниз, щоб у нас хлопчик був веселий. І двічі клацнули. Тепер беремо ще раз. Отак. Ще раз провели. І опустили вниз. І двічі клацнули. Взяли заливочку і залили. Ну, єдине, що... Давайте ми зараз йому колір виберемо. Ось такий жовтий. Його трошечки колір для тіла. Ото такий колір, бліденький такий. Отак. І тут вибираємо цей самий колір. Берем заливочку. І заливаємо личко хлопчика. Можемо залити і ручки. Ось вони. Так. А тепер я виберу, ось дивіться, отакий розпилювач. Виберу оцей ніжний колір і зробимо йому такі легенькі-легенькі щічки. Давайте і цей виберемо, бо щось я його не бачу, ці щічки. О, дуже маленький розпилювач, а ми отак візьмемо. І отакі щічки румяненькі цьому хлопчику ми зробимо. От такі румяні щічки. Так, ну що ж, давайте подивимося, що в нас вийшло. Ось в нас вийшов такий хлопчик. До речі, ану давайте подивимося, як нам на дівчинку. Все так само, тільки намалювати ще хвостики. Ну що ж, давайте попробуємо, а раптом у нас вийде. Так. Вибираємо коричневий колір, вибираємо олівчик, вибираємо саму найтовщу лінію, так. Ну що ж, давайте спробуємо намалювати дівчинці ось такі хвостики. Отак. Зальємо їх. Кольором. Виберемо тепер, наприклад, жовті. Ось отакі. І намалюємо резиночки. Намалюємо гарні такі резиночки. З одного бочку і з іншого бочку. От такі резиночки у нас. Завернулися хлопчики. Вже тепер стала дівчинка. До речі, якщо хтось хоче очки перефарбувати, ми це теж можемо. Очки можуть бути голубенькі. Вибираємо заливочку і дуже акуратненько клацаємо тут. І клацаємо тут. Очки стали голубенькі. А можливо, хтось хоче карі очки. Давайте спробуємо зробити карі очки. Вибрали заливочку. Раз. Раз. І карі очки. От вам, будь ласка, так можна швидко перефарбовувати. Ну і тепер наостанок, давайте ще раз подивимося, що в нас вийшло. Тепер в нас вийшла дівчинка. І ми тепер, давайте вже ж, раз ми вже домалювали малюнок до кінця, приберемо оці лінії, які у нас виступали. Для цього ми виберемо резиночку. Але резиночка малює ось оцим кольором. Вибираємо для неї білий колір. Ну, на всякий случай виберемо і цей. А саму резиночку поставимо великою і трошки збільшимо. Для того, щоб нам було зручніше малювати. І резиночкою тепер візьмемо і витремо всі оті лінії, які ми з вами малювали. Для того, щоб у нас колір
щоб не зробити заливку всієї фігури. А тепер ми акуратно витримо. Отак. Всі лишні лінії. Отак витрим їх резиночкою. Ось ще були у нас тут лишні лінії. І тепер вже у нас все повністю готове. Зменшуємо, щоб подивитися. І бачимо наш повний малюнок, портрет дитини. Спробуйте вдома самостійно так попрацювати.